Чемпіонат Європи лише з українцями. Через нинішню ситуацію серед учасників аквабайкерів гостей за кордону не буде, розповідають організатори. Проте від участі спортсмени зі Сходу та Криму таки не відмовились. Сергій – кримчанин. Удома його називають бандерівцем. Його байк прикрашає символічний тризуб. Каже, тут, на Заході, проводить більшість вільного часу. Ні, у нас проблем немає. Я дуже люблю Западну Україну. Літом я завжди відпочиваю. Либо на лыжах, либо на сноуборде, зимой. А летом езжим вот на аквабайкам. Очень замечательный город, мне здесь очень нравится. И вообще украинцы очень нравятся. Я хочу всем западным украинам сказать, что Крым ваш. Попри те, що такий вид спорту, як аквабайк, в Україні не надто відомий, серед учасників той, хто війшов в п'ятірку кращих в світі. Вадиму лише 21. Про спорт говорить зі знанням справи. Там поки мало розвитий, почему-то, ну, сейчас ще і ситуація в країні така, і ми везде, ну, в спортивних видах спорту, ну, напряжена ситуація, дійсно, і поки що воно не йде. Поки не йде, але має усі можливості, каже нам директор змагань. Він переконаний, екстремальний акваспорт може стати улюбленим серед українців. Сложності і стоїмості нічим не відрізняються від інших видів технічних спортів. Автомобільного спорту, або там мотоциклетного. А в Україні займатися можна, тому що у нас Україна – морська держава, дуже багато річок, морей, озер. Триватиме чемпіонат 2 дні. Серед учасників 70 спортсменів. Їх нагороджуватимуть у 33 номінаціях.